9 ворожих кораблів нині чергують у Чорному морі, однак ракетоносіїв серед них немає. Водночас російські воєнкори розганяють інформацію про наступ на Одесу. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брачук назвав такий план окупантів міфічним і пояснив чому. Щодо Придністровщини, відразу нападу звідти не буде. Якщо навіть та горстка у формі сунеться сюди, отримає люлей і на цьому крапка. Далі. У нас Херсон попереду, у нас Миколаїв. Дякуємо містам-героям за витримку, за мужність. Це фактор, який грає на нас. Десантування. Така операція можлива лише за фактору артилерійської підтримки. Це мінус. Звідки вона буде? По-друге, авіаційна підтримка. Наші сили протиповітряної оборони відразу повністю нівелюють ворожу авіацію. І не забуваємо про гарпуни та Нептуни. Москва на собі відчула, що таке спробувати загрожувати Одесі. Тобто сьогодні жодних передумов для десанту і десантування немає.